Хотів би подякувати, перш за все, народним депутатам, які відкликнулись на запрошення Міністерства оборони і Генерального штабу, відвідали під Києвом випробування, які зараз проводяться по зв'язку. Прошу депутатів, які там були, не знімати це питання з контролю, вникати в ці деталі, тому що, на жаль, деякі засоби масової інформації починають вкидувати абсолютно неправдиві всякі меседжі. Я ще раз хочу підкреслити, ми не піддамося ніякі шантажі, провокації, ми зробимо все можливе і неможливе, але українська армія буде з новітнім зв'язком, не дивлячись на всі спроби зірвати поставки зв'язку до української армії. Інформую членів комітету також, що я як голова комітету розіслав листи в рамках тих питань, які вам задавали на полігоні, до Міноборони, до оборонпрому, який зв'язок коли поставлявся, які причини. Зараз ці відповіді надходять. Я думаю, що я надію, що Міністерство оборони не піддасться тиску лобістів корупційних і буде виконувати свої посадові обов'язки. Мені не зрозуміла ситуація, коли пройшло півроку, фракції коаліції вибили державний бюджет, не дивлячись на спротив Верховній Раді. А замість цього йдуть якісь піар-війни, якісь байки. Якщо ви, як Міністерство оборони, Генштаб, не можете визначитись, звертайтесь. Будемо наймати якихось незалежних експертів. Якщо можете, тоді визначайте, ставте цьому крапку.